Если это произойдет, вот все жители Сокола, которые здесь живут давно, то они говорят, ну вот они обещали еще вот тогда, в те советские времена. Ну, я, может быть, и мэр наш умный и красивый сможет это сделать. Мешканці житлового масиву Сокіл не вірять своїм вухам. Нарешті в них з'явиться власний тролейбусний маршрут. За планом мерії, він з'єднає житловий масив Сокіл-2 із Запорізьким шосе та Соборною площею. Постоянно в 8 утра вас невозможно отсюда виїхати, забитые маршрутки, так що буде дуже даже хорошо. Во-первых, дешевле, но это электротранспорт. Во-вторых, людям удобнее будет. И если он будет ходить из Севастополя, это как он должен ходить. А у нас, видите, район пенсионеров. И нам очень бы хотелось этот троллейбус. Побудувати таку тролейбусну лінію збиралися ще у радянські часи. Тоді навіть заклали фундамент сокольного поверху нової тягової підстанції. Проте проект залишився на зародковій стадії. В цьому році, обіцяють у міськраді, містяни таки отримають омріяний напрямок. Тролейбус на Сокол у нас поїде до 1 ноября 2018 року. Це, звісно, в цьому році це максимальний срок, але я думаю, що ми справимося гораздо раніше. Тобто в планах по фінансуванню і в планах на капітальні текущі ремонти у нас запуск тролейбуса, самый поздний срок – это 1 ноября 2018 года. Дочекаються містяни нового маршруту і в Придніпровськ. Проте трішки згодом. Тролейбус буде курсувати з Космічною через проспект Героїв, Південний міст та на вулицю 20-річчя Перемоги. Тамтешні мешканці кажуть, нетерпляче чекають, адже ранкові поїздки на роботу більше нагадують квест. Пенсіонери дуже багато їздять і по маршруткам, і маршрутчики, ці, водителі. Очень дуже возмущаються, що говорять, много ми у нас і так, як казати, не в состоянии оплачувати і бензин, і на роботу это в три ряда їдеш, непонятно як їдеш, тяжело, звісно. Такі тролейбуси та вмістительність поболіє. Новий маршрут на Придніпровськ з'явиться до 2020 року. У поточному придбають ще близько 100 нових тролейбусів. З Європейським банком реконструкції та розвитку про кредити, кажуть у міськраді, вже домовилися. Після покупки нових тролейбусів зможуть замінити більше 70% рухомого складу електротранспорта міста. Анна Вернігорова, Тарас Іванов, новини 9 каналу.